Я кличу вас до війни, до боротьби, щоб розбивати оці лжевчення. Ми не проти людей, але ми проти духів зла, проти отих твердинь, які набудовані сьогодні цілими храмами, чуєте? Ходять люди, набудовані оцими лжевченнями, тої перекрученої Євангелії, отими ідолами. Що мені ті ідоли? Та вони вас ведуть в пекло. Вони вас вбивають. Вбивають ваших дітей. Ви живете під прокльонами, під прокляттям, коли ви додаєте щось чи віднімаєте від Євангелії. Невже ви не читали це слово? Воно є в Євангелії. Кожний проклятий, хто додасть чи відніме щось від Слова Божого. Лжевчення. Воно не побуджує розум. Воно не побуджує серце, щоб серце побудило розум. Думок Божих немає, і там не можуть бути думки Божі. Чому в тебе Бог не діє? Ніколи і ні в чому. Коли не діють обітниці, ти розумієш, що люди не знають їх або не мають віри. Це складно. І це просто. Складно там, де не вчать цього. І просто, де люди навчені. Де люди повірили і побачили, що Бог діє. Але багато отих релігійних, і знову ж кажу, я завжди повторюю, мене не треба приписувати до протестантів, я ніколи ним не був. Я воюю. І воюю проти антихристів. Воюю проти лжехристів. І ми всі зараз на війні. І вона буде продовжуватися, скільки нашого життя. А потім ми передамо це все нашим дітям, нашим внукам, яких ми і сьогодні вже виховуємо в дусі воїнів Христових, які стануть на захисті Євангелії. Я вірю в це. Не може бути намарне діло наше, тому що Господь нас поставив. І ми бачимо, як Дух Святий оцим своїм вогнем, Божим вогнем, випалює отої всієї нечистоти людські, які зайшли оці релігійні, блудливі, брудні діла. Їх пече. Вони кричать, не судіть. Що ви скажете на суді Божому? Не судіть? Ви зачерствіли. Бо не стали слухати Слова Божого.